Тема дев'ятнадцята Українські землі у складі Австро-Угорщини у 1900-1914 роках. Параграф перший соціально економічний розвиток західноукраїнських земель на початку ХХ століття. Якщо українські землі у складі Російської імперії, хоч і деформовано, динамічно розвивалися, на західноукраїнських землях провідною тенденцією було цілеспрямоване стримування промислового розвитку, що перетворило край на один із найвідсталіших закутків Європи. Іншими провідними тенденціями були такі: понад 94% промислових підприємств Галичини мали кустарно-ремісничий характер, великих підприємств налічувалося лише 220. активно розвивалися лише ті галузі, які мали сировинний характер: Озекеритова, лісопильна, борошномельна, соледобувна. Найшвидше зростала нафтова промисловість на початку ХХ століття на Галичину припадало 5% світового видобутку нафти, інтенсивне проникнення іноземного капіталу австрійського, німецького, англійського, американського, французького, бельгійського, який майже повністю контролював промисловість краю і хижацьки експлуатував його природні багатства, перетворення західноукраїнського краю на ринок збуту. Напередодні Першої світової війни нафтовидобуток випереджав інші галузі промисловості Галичини. На нафтопромислах працювало близько 6 тисяч робітників. Нафтовик заробляв у середньому 100 крон на місяць, що становило дворічний дохід галицького селянина. Одначе робота на нафтопромислах була вельми небезпечною. Окрім нафторозробок, Галичина мала монополію у видобутку озокериту ґрунтового воску. Його використовували для виготовлення церковних свічок, у бджільництві, для ізоляції електричного дроту тощо. Крім нафти і озокериту, існували невеликі копальні бурого вугілля, що його використовували на місцевих залізницях. У Галичині та Закарпатті були значні поклади солі, копальні у велиці, біля Кракова, Калуші, стебнику, солотвині забезпечували сіллю майже усю імперію. Другим після нафти найбільшим багатством краю був ліс від початку ХХ століття. щороку тут вирубувалося близько 10 мільйонів кубічних метрів деревини. Отже, на початку ХХ століття для здійснення індустріалізації краю існували об'єктивні причини: значні природні багатства, надлишок робочої сили, кваліфіковані спеціалісти, розвинена мережа комунікацій, залізниці, понад 4 тисячі кілометрів, зв'язок, ємний внутрішній ринок. Єдине, чого бракувало, це капіталовкладень у промисловість. На початку ХХ століття Галичиною зацікавився іноземний капітал, а надто найприбутковішими галузями промисловості краю нафтодобувною та лісообробною. Від кінця дев'ятнадцятого століття поступово розвивалася і обробна промисловість. В основному це були філії великих австрійських, німецьких італійських монополій, таких як Сіменс, Фіат та інші. І все ж, попри позитивні зрушення і зростання промисловості, західноукраїнські землі залишалися найменш розвиненими регіонами Австро-Угорщини. Безробіття та злидні змушували людей емігрувати. Лише за перше десятиліття ХХ століття з Галичини виїхали 224 тисячі осіб на українських землях у складі Австро-Угорщини, як і у Надніпрянщині, тривав болісний процес пристосування поміщицьких і селянських господарств до ринкових умов. Скоротилася кількість поміщицьких господарств, земля концентрувалася у руках елітних поміщицьких груп. Так, якщо 1893 року у Галичині налічувалося 4,5 тисячі поміщиків, то 1902-го їх залишилося тільки три тисячі. 493 поміщицькі родини володіли 57% земель. Процес диференціації набагато болючіше зачепив селян: 5% складали заможні селяни, 80% бідні. Характерною рисою селянського землеволодіння було помітне збільшення кількості селянських господарств внаслідок дроблення, яке супроводжувалося постійним зменшенням земельних надіслення. Ось що писав політичний діяч Галичини Левицький син з батьком не хочуть сидіти на однім ґрунті, донька з матір'ю ділять пів морга, і кожна окремо газдує. Іншою прикметною рисою стала боротьба між селянами і поміщиками за сервітути. На судові процеси з цього приводу селяни витратили понад 20 мільйонів гульденів. Проте лише у двох тисячах випадків, із 32 тисяч вони домоглися свого. На початку ХХ століття поміщики Галичини почали застосовувати промислово-рільничі господарства, багатогалузеві маєтки, у яких діяли промислові підприємства з переробки сільськогосподарської продукції, що вирощувалася, запроваджувалися новітні агрономічні технології для обробітку землі. Селяни почали використовувати залізний плуг. Попри такі позитивні тенденції, у краї і надалі не вистачало свого хліба, його доводилося завозити з Угорщини. Значно краще було розвинуте тваринництво, яким більше переймалися селяни, 91% поголів'я. Експорт худоби став одним із головних джерел прибутку краю. Серед усього західноукраїнського населення становище закарпатських русинів було найтяжчим. Земельна реформа початку 50-х років уже вичерпала свій потенціал. 51% селянських господарств, 58 тисяч, володіли земельними ділянками, телеками, розміром до 1 гектара, 2 гольди, тоді як для нормального ведення господарства потрібно було від 3 до 5 гектарів. 128 великих землевласників володіли 32,2% земель. А найбільшими з поміж них були Шенбурни і Телекі, відповідно, 233 тисячі і 37 тисяч гольдів. За наполяганням мукачівського єпископа Юлія Фірцака, занепокоєного становищем селян, угорський уряд вислав у Закарпаття спеціаліста з сільського господарства Едмунда Егана для перевірки. Еган ретельно поставився до виконання своїх обов'язків. Подорожуючи від села до села, він склав детальну картину становища русинів краю, яка виявилась навіть гіршою ніж уявлялося. Цей народ поволі занепадатиме матеріально і морально щораз то нижче, доки не загине зовсім. Якщо уряд думає допомогти русинам, необхідно взятися за оздоровлення всього недужого організму. Розроблені еганом заходи лягли в основу організації Верховинської господарської акції, яка почала здійснюватися з середини 1897 року. Попервах було орендовано у графа Шенборна дванадцятися 600, а згодом 20 тисяч гольдів землі, переважно пасовиськ, на яких розводили завезено з Німеччини та Швейцарії худобу високопродуктивних молочних порід, роздану місцевим селянам. Для переробки молока, що його здавали селяни, у нижніх воротах було створено спеціальне молочне господарство. Крім скотарства, акція сприяла розвиткові кролівництва. Птахівництва, бджолярства та народних промислів важливим заходом Егана було обмеження свавілля лихварів, які стали справжньою напастю для селян. Ось що писав начальник свалявської округи Болайті у 1900 році. Через декілька років лихварі відберуть у селян усе рухоме і нерухоме майно і перетворять їх на бездомних. У 1899 році було створено кредитну спілку, яка під низькі відсотки давала селянам позички. Важливим завданням було упорядкування виїзду селян на сезонні роботи до маєтків великого землевласника Альфреда 5-10 тисяч душ. Хоча ці заходи мали поверхневий характер, вони певною мірою сприяли покращенню життя населення, але не усім сподобалася діяльність Егана, занепокоїлися лихварі. Місцеві чиновники, деякі політичні діячі 20 вересня 1901 року за таємних обставин його було тяжко поранено, а за два дні він помер. Відтак рутенська акція зійшла на нівець. Населення краю, як і перше, потерпало від утисків панів, лихварів та неврожаїв. Ось що писав український етнограф на початку ХХ століття Гнатюк: життя закарпатських селян не можна назвати навіть життям, а скоріше животінням. Єдиним виходом стала масова еміграція.